Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Чудовий сад». Весна дуже стрімко увірвалася в наше життя. Все вирує, все буяє, пташки співають, квіти швидко починають розвиватися, розпускатися, все так радіє теплу. Просто не передати словами. В мене така радість, я так люблю весну, так багато чого хочеться зробити. Вже багато рослин, але багато рослин не буває, і хочеться посадити щось нове. І от буквально хочу поділитися з вами своїми новинками. Новинок у мене так багатенько, дещо я вже посадила. Але от прямо зараз, буквально півгодини тому, бачилася з сусідкою. Йшла повз її двір і в тому палісадничку, що з вулиці, я побачила в неї такі дуже гарні рослини. Нарциси квітують, тюльпани квітують, якісь ще такі цікаві рослинки, невідомі для мене. І якось зупинилася помилуватися, тут сама і сусідка вийшла. Ну і вирішила зі мною поділитися своїми рослинками. І деякі рослини я не знаю, ні вона, ні я не знаю, як вони називаються. Тому дуже сподіваюся, що ви мені підкажете назви тих рослинок. Трошки голос мене підводить, не дивлячись на те, що дуже тепло, десь щось таке я примудрилася трошечки прихворіти. Але забажалася посадити мені ті рослини, мов перед смертю, і дуже хочу прямо зараз вам показати, поділитися і побіжу саджати. Подивіться на цю красотіщу, ну це фіалочка. Рання фіалочка синього кольору пахне просто. Я взагалі зупинилася, коли проходила повз двір сусідки, бо мене дуже, знаєте, запах так, знаєте, до себе притягнув, немов магнітом. Я зупинилася подивитися, що це так пахне. А це фіалочка. Дуже гарно було. В мене є біла фіалочка, але трошки пізніше сестринська квітує. А це, ну, якийсь близький родич. Така гарна, простенька, але дуже гарна рослинка. Так, тут ще накопала багаторічних маків. Дуже хочу я собі ці багаторічні маки. В цій поділці, подивіться, є якась рослинка багаторічна, сусідка каже, квітує жовтенькими квіточками. Ну, так я разом їх і посаджу, мак і оцю багаторічну рослинку. Будь ласка, хто знає, поділіться зі мною назвою цієї рослинки. Я дуже люблю знати всі-всі рослини, які в мене ростуть. Люблю знати назви. Бо невідомі рослинки якось мене заставляють шукати, що ж це за воно. От так буду саджати і маки. От хочу ближче вам показати цю поділочку. І цю рослинку. Так вона щільненько росте. Що там за коріння? Ну, таке собі коріннячко. Ну, не стрижневе, мочкувате така корінева система. І от такі червоні з зеленим листячка. Що це за рослинка? Підкажіть, будь ласка, хто знає. Так, а тут в мене мускарики. Шкода було трошечки їх викопувати, бо вони тільки-тільки починають квітувати. Але спробувала їх викопати разом отак з комом землі. Декілька. От у мене тут поділочок мускариків, тому сподіваюся, що все буде добре, воно все це приживеться і ще й встигне поквітувати. От така красотіща мускарики. Такі вони милі, ніжні. Люблю синій колір. І ось іще оця рослинка. Ну, сусідка сказала, що це така гвоздичка. Ну, не знаю, як листячком, так вона не схожа на гвоздичку. Росте ковриком, так розростається. Я так собі розумію, що вона так доволі агресивна рослинка. Треба її якось обмежувати в тому, як вона розростається. Ось такими, як, знаєте, корені, як у пирія, йдуть, розходяться, і ось вона так наверх виходить отакою сизо-зеленою рослинкою, квітує якимось квіточками. Ну, посадю, буду
за нею спостерігати. Мені сподобалося те, що вона, знаєте, як ґрунтопокривна, ковриком розростається. І ось я викопала такі нарциси, цибульки, цибулинки. Тут одна над'їдена, але з цієї сторони хороша ціла цибулинка. Дуже гарні, дивіться, які крупні. Нарциси пахнуть. Дуже гарні. Я обожнюю нарциси. Та взагалі, ну, знаєте, краще сказати, що я не люблю, які квіти. Ну, краса красою. Треба терміново саджати. Цей ще розквітне. Не знаю, чи розквітне. Ну, дуже сподіваюся, що розквітне. Також хочу поділитися такою радісною новиною, що ось приймула розквітне в мене. Дивіться, аж як, аж на два рожки. Це примула балеринка махрова. Оцю калюжницю я буквально тиждень тому чи два викопувала, теж побачила і розсадила. І бачите, навіть квітне. Гарнюня така. А це в мене брунера. Дуже буквально пару днів назад тільки-тільки вилізла із землі, і вже ось так кущик підростає. А ще на день народження свого сина я купила нарциси в вазончику, які починали квітнути. І зараз я теж їх хочу висадити в землю, в квітничок, який в мене тут є, який я саджала колись теж в його день народження, ну, типу, на честь свого сина, і туди я висаджу ті нарциси, дуже-дуже гарні. Ось Кузя десь взявся, гуляв-гуляв, почув, що я тут буду возитися, прийшов. Кузя, помічник, Кузя, помічничок. Ось подивіться на цю красу, на ці нарциси, які я купила синочку. Ну, як букетик такий, да, привітальний на день народження. Ну, такі гарні, такі красиві. Теж не маленькі. Я так розумію, це ранній сорт. І теж зараз я буду висаджувати його в такий квітничок. Там три троянди в мене. Ювілей принца Монако і два айсберга троянди. От туди я висаджу ці нарциси. Ну все, похвасталася вам своїми новими рослинками. Займуся тепер їх посадкою, бо треба встигнути до темна. Бажаю всім тихого, мирного дня. Дякую, що завітали на мій канал. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, не проходьте мимо. До побачення!